Навесні у цій хатині при в'їзді у Велятино відкрили екосадибу «Пинтєва оселя» на честь відомого опришки, який свого часу діяв на Маромирощині Григора Пинті. Вже тоді хатина була унікальною, адже слугувала вона не тільки для розвитку у краї зеленого туризму, а й була свого роду музеєм та одним із пунктів туристичного шляху стежками Пинті – спільного проекту України і Румунії. Єдиний музей не на Україну, а на весь світ, який присвячений такому славному опришку, як Григір Пинтя. У народі просто Пинтя Велет. Пинтя взагалі одіозна особистість. Він маємо спільну історію із Пинті із румунами. І навіть румуні не мають такого музею, який вже маємо ми. Менше як за півроку експонатів побільшало, тутешні вирішили повністю віддати хатину під музей. Так у селі з'явився на світ історико-краєзнавчий музей. Нещодавно у нас у Велятино відкрито музей Пинтєва оселя, який знаходиться в началі села. Це дуже у нас гарно розташовано. Тоді ж можуть там приїжджати люди, які їздять по трасі на Вишку, Велятино. У нас в селі взагалі це дуже приємно, що такий музей відкрився, того, що у нас зараз туризм дуже розвивається у Велятині, що в ньому розташовані всі є речі стародавні. Ми теж маємо бажання ще і далі збирати ці всю старовину. Вину того, що це для нашого підростаючого покоління буде дещо подивитися, згадати. Це єдиний, в свою чергу, в нашому районі автентичний музей, в якому представлено історія нашого села, нашого краю, де представлені дійсно речі автентичні, збережено традиції нашого села, де показано, як розвивалося наше село в ті дійсно нелегкі часи. Тут вже нараховують понад 1000 експонатів. Туристи приїжджають, аби побачити речі предків та покуштувати місцеву кухню. У музеї зібрані експонати, які присвячені життю нашого краю, Маромирощини. Знаходяться експонати також музею «Серберна земля». Цей музей є туристичною ізюминкою нашого села. Дуже багато відвідувачів у нас в туристів у селі, і їх зацікавлює побут наших односельчан. Їх цікавить, яким було село у призмі століть. Інтер'єр тут нагадує давню хату. Безліч побутових речей і тих, які використовували під час святкування. Однак велику частину експозиції складають і речі з побуту закарпатців, зібрані в родинному музеї Техзів «Срібна земля» із Грушева. У музеї також можна ознайомитися з тим, як виглядав наш давній велятинський одяг, як виглядав одяг румунський. Цей музей відвідала людина, яка доглядає за могилою Пинті Велета, яка знаходиться у Румунії біля села Мара. Він був захоплений, оскільки такого музею навіть в них в Румунії немає. Цікавим є і те, що тут планують проводити й вечорниці, аби бажаючі могли поринути в атмосферу свого минулого і минулого свого краю.